Головною проблемою нашої відсутності у нас євроатлантичної інтеграції є зовсім не те, що Захід нас не туди не приймав, а є відповідальність українського суспільства. Я весь час про це кажу. Не треба забувати про власну відповідальність. У нас був час, коли ми могли вступити і в НАТО, і в Євросоюз, провести реформи. Замість цього, 1994 року, переважна більшість наших співвітчизників проголосувала за проросійського кандидата на посаду президента України, який чітко говорив, що він прийшов до влади, щоб відновити зв'язки з Росією. З цього часу Україна живе на російській енергетичній голці. Вся наша промисловість, всі наші олігархи існували за рахунок дешевого російського газу. Фактично, це була енергетична зброя, яка прекрасно спрацювала. Тоді, коли наші сусіди проводили реформи, вступали в Євросоюз, вступали в НАТО, ми займалися, вибачаюся, фігнею. Коли 2004 року у нас з'явився шанс, ми його, м'яко кажучи, пропустили. І це було величезний суспільний спротив от всім тим змінам, які тоді пропонувалися. Спротив насамперед от тих регіонах, як зараз знищує Путін, на сході і на півдні країни. Це закінчилося тим, що президентом України був обраний Віктор Янукович, який, по суті, розпочав досить серйозні кроки по повній відмові від євроатлантичної інтеграції. Саме тоді Україна була оголошена позаблоковою країною, саме тоді було фактично знищено українську армію на сході і на півдні країни. Так що, коли почався наступ на Донбас і на Крим, там практично не було кому обороняти країну.